На цих кадрах Ігор Яненко разом зі своїми меншими дітьми на черговій зйомній квартирі. Показує нашій знімальній групі сімейні світлини. Розповідає про творчі досягнення малечі та усі разом демонструють вміння співати. Щоб на городі росла квасолька і було б щастя, хоча б долька. Тоді чоловік розповів, діти найдорожче, що має у житті. Проте жити на зйомних квартирах великій родині дуже важко. З 2004 року сім'я перебувала на квартирному обліку для отримання пільгового житла. Проте черга не просувалася. По допомогу у вирішенні своєї проблеми пан Ігор звернувся до міського голови Володимира Буряка. Мер дав завдання підготувати для родини блок із 4 кімнат у гуртожитку по вулиці Незалежної України, 45, та доручив провести там необхідний ремонт, аби родині не було комфортно. Мы сейчас обговаривали о том, что, возможно, мы блок, который предположительно будет выделен вам, выделим в отдельный объект и произведем, пускай это будет, ну, я не говорю, что это будет такой какой-то шикарный ремонт, но все-таки ремонт, в котором можно будет проживать. Зараз у приміщенні площею 65 квадратних метрів вже провели капітальний ремонт та підготували усе необхідне для життя. На усі роботи із міського бюджету виділили більш ніж 400 тисяч гривень. Тут замінили старі електромережі, відремонтували кухню та ванну кімнату, встановили залізні двері та нову сантехніку. Родина вже почала перевозити сюди меблі. Дітвора розповідає, про таке житло могли тільки мріяти. Тут красиво і уютно, і тепло. Папа на сегодняшний день делает все для того, чтобы дети развивались. Поэтому это, наверное, будет такой хороший пример для работы службы, когда наши усилия на сохранение биологической семьи были максимальны, они выполнены на все 100%. У захваті від нового помешкання і сам батько. Вже продумує, як облаштувати дитячі кімнати та де розмістити меблі. Владимир Викторович рассмотрел вопрос и таким образом сказал, мы решим. Спросил, согласны ли мы три комнаты общежития. Конечно, этот ремонт, это сказка, за свои деньги, конечно, его не сделаешь, потому что были выделены деньги из бюджета, поэтому спасибо, низкий поклон. Нове помешкання для родини стало не тільки приємним, але й вчасним подарунком. Адже у сім'ї очікують восьму дитину. Катерина Ганжа, Ілля Гірник, телеканал Z.